Розділ 2. Фізична складова здоров'я. Параграф 6. Продукти харчування і здоров'я. Харчування і здоров'я Потребами, які людина мусить задовольняти передусім, є потреби у воді та їжі. Те, що ми їмо, впливає на наше фізичне, емоційне, інтелектуальне і навіть соціальне благополуччя. Від правильного харчування залежить стан здоров'я окремої людини і цілих народів. Ще й нині у деяких африканських країнах люди помирають від голоду, і навпаки, жителі економічно розвинених країн дедалі більше потерпають від таких званих хвороб цивілізації, пов'язаних із переїданням і неправильним харчуванням вода і поживні речовини. Організм людини на 75% складається з води і постійно її виводить. Для поновлення запасів води треба щодня випивати 6-8 склянок рідини, щоб жити, рухатися, рости і розвиватися, людям необхідні поживні речовини вуглеводи, білки, жири, вітаміни і мінеральні речовини. Вуглеводи найкраще забезпечують організм енергією. Білки, протеїни є будівельним матеріалом для клітин. Жири утворюють в організмі запаси, що за необхідності використовуються як додаткове джерело енергії, а вітаміни і мінеральні речовини важливі для нормальної роботи організму. Поживність і калорійність продуктів харчування. Важливими характеристиками продуктів є їх харчова та енергетична цінність. Харчова поживна цінність це співвідношення білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінеральних речовин, що містяться у 100 грам продукту. Людям необхідне збалансоване харчування, яке забезпечує організм усіма поживними речовинами. Енергетична цінність калорійність. Характеристика. Що вказує на енергетичні властивості продукту, вона вимірюється в калоріях або кілокалоріях. Деякі продукти, наприклад, цукор, мають високу калорійність і низьку поживну цінність. Інші навпаки є низькокалорійними, але такими, що мають високу харчову цінність. Це, наприклад, свіжі овочі, фрукти, морепродукти. Якщо людина споживає недостатньо калорій, вона починає втрачати вагу. І, навпаки, дуже висока калорійність харчового раціону призводить до збільшення маси тіла. Тому важливо споживати стільки калорій, скільки витрачаєш, калорійність. 1 грам жирів 9 кілокалорій. 1 грам білків 4 кілокалорія. І 1 грам вуглеводів 4 кілокалорія. Вуглеводи – Значення для організму. Вуглеводи дають відчуття ситості. На тривалий час хліб, картопля. Деякі вуглеводи допомагають швидко втамувати голод і подолати втому це фрукти, мед, цукор. Також вуглеводи сприяють нормалізації процесів травлення. Білки основний будівельний матеріал для організму. Білки крові транспортують поживні речовини, деякі білки, ферменти і гормони. Регулюють обмін речовин та інші процеси організмів. Жири найбагатше джерело енергії для організму, захищають внутрішні органи від переохолодження, важливі для засвоєння деяких вітамінів, поліпшують смак продуктів, утворюють в організмі запаси, що використовуються під час голодування. Вітаміни. Вітамін А. Необхідний для здоров'я шкіри, волосся, слизових оболонок. нормалізує зір. Особливо нічний. Вітамін А знаходиться у сметані, вершковому маслі, печінки. Яйця, жирна риба, морква, томати, вишні, полуниці, апельсини. Вітамін Д. Необхідний для росту і підтримання здоров'я скелета. Знаходиться в жирній рибі, в яйцях, сирі, утворюється в організмі під дією сонячного світла. Вітамін Е, Нейтралізує дії шкідливих для здоров'я чинників довкілля. Знаходиться в горіхах, насіннях, зародки пшениці, в олії. Вітамін С. Сприяє росту, зміцненню імунітету організму. Знаходиться в чорній смородині, болгарському перці, в апельсинах, лимонах, шепшині та капусті. Вітаміни групи Б допомагають вивільняти енергію з усіх продуктів, що містять калорії. Це неочищені крупи, молоко, риба, горіхи, м'ясо, боби, морепродукти. Кальцій необхідний для формування кісток і зубів. Знаходиться в молоці, в твердому м'якому сирі, в продуктах із сої, рибні консерви з кісточками. Калій і натрій. Калій сприяє виведенню води з організму, а натрій, навпаки, затримує її. Находиться в абрикосах, курагі, кабачках, картопля, калірабі, баби, томати, банани, хлібобулочні вироби, часник, квашені овочі, кухонна сіль, консерви копченості. Залізо відіграє важливу роль у кровотворенні. Печінки і нирках, хліб з висівками, квасоля, соя, курага, абрикоси, печені яблука, червоне м'ясо і йод сприяє розвитку розумових здібностей, регулює функції щитоподібної залози, знаходиться в йодованій кухонній сілі і морепродуктах. Особливості харчування, підлітків. У підлітковому віці ти можеш мати особливий апетит. Іноді батьки жартом кажуть, наша дитина скоро і нас з'їсть. І це не дивно, адже за рік ти виростаєш на 8-10 см, і твій організм потребує щоразу більше їжі. Тому від калорійності, а головне, від поживності харчування передусім залежить твоє самопочуття і зовнішній вигляд. Наприклад, захоплення гамбургами, чипсами, колою або солодкими напоями може спричинити зайву вагу, прощі, лупу та багато інших проблем. Не думай, що це дурниці. У деяких країнах саме через масове захоплення такою їжею і напоями ожиріння підлітків стало національною проблемою, що загрожує здоров'ю майбутніх поколінь. Тому у Нью-Йорку, США з 2003 року ці продукти. Вилучили зміню меню всіх шкільних ідалень, а нині така заборона існує і в українських школах. Особливості харчування залежать і від способу життя. Той, хто у вільний час читає, займається музикою або малюванням, витрачає менше енергії і потребує меншої їжі, ніж той, хто полюбляє активний відпочинок, спорт, танці або рухливі ігри. Займаючи спортом, слід пам'ятати, що за день треба випивати більшу, ніж зазвичай кількість води. Підсумки. Від харчування залежить фізичне і психологічне, соціальне благополуччя людини, Щоб прости, розвиватися, добре вчитись і почуватися здоровим, ти типу потребуєш продуктів, які забезпечують організм вуглеводами, білками, жирами, вітамінами і мінеральними речовинами. Спортивні тренування та інші фізичні навантаження передбачають підвищення калорійності харчового раціону та вживання більшої кількості води